Початку судового засідання очікує матір загиблої Лариса Курдупель. У руках вона тримає портрет доньки Євгенії. Слухання справи розпочали із затримкою на 15 хвилин. Підозрюваних у вбивстві Євгенії Курдупель до суду не привезли, тому спілкувалися з ними в режимі онлайн. Суддя Любомир Базан попросив підсудних Петра Лукача та Олександра Дегтяра пояснити причину їх відсутності у залі суду. Не хворий, він більше перебуває, кожен час буває кашля, затримує процес і також хворий. Представники захисту Лариси Курдупель внесли клопотання перенести допит у справі. І ми готувалися до допиту підсудних. Однак, як з'ясувалося вже в судовому засіданні, дані особи не були доставлені в зал судових засідань. В зв'язку з цим суд не може порушувати їхнє право на захист, і суд відклав судове засідання, а саме в частині їхнього допиту, для того, щоб вони мали можливість перебувати разом із своїми захисниками і таким чином, щоб не порушити їхні права на захист. Оскільки ми розуміємо, що в разі винесення обвинувального вироку, от саме ця обставина, те, що вони знаходились в режимі відеоконференції, а їхні захисники в залі судового засідання, може бути причиною, підставою для подальшого оскарження даного вироку. Суд розглянув клопотання підсудних та їхніх захисників. Мною також з'явлено клопотання про проведення судово-медичної експертизи, де надано певне обґрунтування, судом подальшому, я думаю, буде оголошено. І окрім того, мною з'явлено клопотання про сприяння мені в порядку 327 частини 2 в виклику до суду судового експерта. Жодне з клопотань суд не задовольнив. Зоні клопотання обвинуваченого Лукача про повторне проведення судово-медичної експертизи з питань встановлених вище, відмовити за необґрунтованістю та безпідставністю. Вважаємо ці клопотання необґрунтованими, безпідставними, які в першу чергу призводять до затягування даної справи, оскільки дана справа, вже розгляд цієї справи триває не один, не два роки. І таким чином дані особи намагаються уникнути кримінальної відповідальності. Матір загиблої Євгенії показує нам матеріали слідства. Це все, що було надано мені. Вбили її, просто закатували. Це звіряче, вона спасалась. Вона, це, напевно, вона боролася, наловилася руками за ніж. В неї обох права, рука, долоня і ліва. Повністю все сухожилля по три рази перерізане. Це ми маємо все на бумагах. Ми маємо все, що мені свідчить. Я хочу, щоб вони відповідали всі по закону. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини.